Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про 10-й ювілейний Children Kino Fest, який стартував у Дніпрі. В гостях нашої студії координаторка Children Kino Fest у Дніпрі Інна Шинкаренко. Вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про сам цей фестиваль. Коли стартував, хто його організатор, яка його основна мета? Організатори Children Kino Fest – це громадська організація «Мистецтво кіно» спільно з компанією «Art House Traffic» та Українським культурним фондом. Також нас підтримує ЮНІСЕФ і посольство Данії, Норвегії та Іспанії в Україні. Сам кінофестиваль розпочав свою діяльність ще 2014 року. Весь цей час він проводився, але минулого року за всім нам відомих з війною, да, його не було. Цього року організатори вирішили поновити кінофест, і це дійсно стало такою подією, бо з 2014 року його відвідали 250 тисяч глядачів і глядачок. І тому це така надзвичайна подія. Фестиваль знають, його люблять, за ним слідкують, і ну нам навіть не треба було такої завеликої реклами, щоб до нас приходили глядачі і його знають, його пам'ятають, так, і до нього долучаються. З якою саме метою він проводиться і що очікуєте від самого фестивалю? Ну, головна мета фестивалю – це виховати нове покоління кіноглядачів в Україні, а також розвиток практик саме сімейного культурного дозвілля, бо до нас приходили цілими родинами. Це і дітки з мамами, і тато, мама, і діти, і бабусі приходили, і дідусі приходили. До нас приходили, я їх вже називаю сім'ями, я Маріуполь, Дніпро, Краматорськ, Луганськ – це переселенці, з Новомосковську громадська організація «Я мама» приїздили. Ну, тобто це вже такі великі родини, які об'єдналися, і є такі, хто приходив майже кожного дня, і вони захоплювалися, і вони вже не пропускали жодного сеансу, і вони запитували, а в неділі точно останній сеанс, в неділі точно останній сеанс. Трішечки нам не пощастило в цьому році. Ми, на жаль, не змогли до кінця показати дві стрічки, тому що умови організаторів, коли звучить тривога, всі покидають кінозалу, переходять в укриття. І якщо протягом 30 хвилин тривога не завершується, то зривається показ, кінопоказ зривається. І дві стрічки не було показано. Серед фаворитів був мультфільм «Паця». Це про порося, яке стало домашнім улюбленцем маленької дівчинки, 9-річної дівчинки. І ось його не змогли додивитися, але я хочу порадувати наших маленьких глядачів і глядачок, що 24 серпня мультфільм виходить у великий прокат. Клас. І в нас його можна буде подивитися у будь-якому кінотеатрі. Він по всій Україні виходить у великий прокат. Ми бачимо, на жаль, війна так минулому році завадила вам провести цей кінофестиваль. В цьому році зірвала два покази, тривога. На жаль, але ви стоїте, ви працюєте далі, надихаєте і своєю творчістю, своїм культурним цим аспектом і робите, залучаєте. Ви справді стали родиною для тих внутрішньо переміщених осіб, які до вас хочуть, приходять і питають, коли ж ще? Так, дуже, дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка, про учасників і фіналістів дитячого кіноконкурсу. Скільки було заявок? Цього року поступило 100 заявок. У фінал потрапив 21 короткометражний фільм. Це фільми від хвилини до 8 хвилин юних режисерів і режисерок. До речі, дві короткометражки із Дніпра. Ух ти! Да, це фільм «Янголи» та «Діти дивовижної школи». Це дітки віком 10 років, вони знімали, вони готувалися. І, так що маємо ми свої таланти на цьому кінофесті. І там, здається, грошові призи навіть учасникам.
Переможець отримав 10 тисяч гривень, приз глядацьких симпатій 7 тисяч гривень і дві категорії по 5 тисяч гривень. А от як оцінювали саме цю роботу і хто був у журі? Серед журі, зокрема, була авторка мультфільму «Пес-патрон» Олександра Рубан і акторка Рима Зюбіна, і ще там кілька людей. От саме вони визначали головного переможця дитячого конкурсу. А при глядацьких симпатій у нас були спеціальні бюлетені. Після сеансу, після перегляду цих фільмів, глядачі голосували, і так ми відправляли під рахунок голосів на Київ, і так визначали власне приз глядацьких симпатій. За якими критеріями оцінювали, що основним мали зробити учасники, щоб пройти далі, отримати цей приз або перше місце вибороти? Що стосується основного фестивалю, була створена спеціальна селективна комісія, до якої увійшли організатори та програмний директор кінофестивалю. Вони передивлялися фільми, які надходили на конкурс, і за критеріями конкурсу, ну, в основному це була новизна, якесь експериментування, зміст, форма, ну і якість. Ну, звісно, без цього нікуди, так. А чи багато вже відвідувачів зареєструвалося, чи можна це ще робити? Дивіться, точну кількість відвідувачів ми не можемо сказати, ми можемо говорити приблизно. Кінотеатр нам виділив 100 місць, і кожного разу це десь було до 100 глядачів у залі, тому що хтось боявся тривоги, хтось реєструвався, когось не пустили. Реєструвалися групи, наприклад, 30 чоловік, приходили 20, хтось відмовився, тому хтось реєструвався на сайті, але не приходив, і тому, ну, коли 78, коли 82, коли 65, ну, було по-різному. Ну, от в п'ятницю у нас зала була максимально наповнена. Да. Клас. А це безкоштовні покази чи ні? І для якої категорії? Це абсолютно безкоштовні покази для дітей. І, звичайно, якщо діти, це дитина там 5 чи 6 років, яка не могла прийти самостійно, вона приходила з батьками, там, чи з мамою, чи з бабусею, то вони теж приходили на кінофест безкоштовно. Пані Інно, що представлено глядацькій публіці, якою картиною розпочався сам Children кінофест? Кінофест розпочався світовою прем'єрою. До речі, українці її побачили першою. Це українська стрічка «Джура Королевич». Вона про Джуру Іванка, якому 16 років, і у який у свій день народження дізнається, що він син легендарного короля, і він має очолити битву проти зла. Це був такий захоплюючий вестерн, такий динамічний і дуже сподобався. Серед фаворитів фестивалю «Зіронька Лаури». До речі, у всіх містах України, у всіх 10, в яких проходив фестиваль, це історія про 14-річну дівчинку, яка стала кращою подружкою зірки, яка впала з неба. До мене навіть підходила 4-річна дівчинка, і вона казала, я так плакала, це найкраща стрічка, яка мені сподобалася. Розчулили малечу. Дорослі бувало підходили, плакали, казали, Боже, ми ще ніколи так не плакали. Тобто тут дуже багато таких історій, як, ну, про які можна довго розказувати, і все на емоціях, все. Що ще у програмі було? Ну, це були в основному фільми і мультики. Ось так. Вікова категорія у нас була 4+, максимум 11+, але приходили і 12, і 13, бо я розуміла по зовнішньому вигляду, що дітки старше, ми дозволяли приходити, бо їм цікаво. В яких кінотеатрах України можна буде ще це побачити? Я так розумію, що не лише у Дніпрі.
Якщо гості виїхали, містяни наші виїхали, десь вони можуть ще побачити? Кінофестиваль проходив у 10 містах. Це, звичайно, Київ, Одеса, Луцьк, Полтава, Одеса. Ну, 10 міст України. Ну, ви так надихаєте, розряджаєте цю обстановку і напругу так своїми показами, своєю діяльністю і робите те, що допомагає, в принципі, зараз українцям пережити ці важкі і складні перипетії війни. Дякуємо вам за це. До речі, телеканал «Відкритий» виступає регіональним медіапартнером Children Kino Fest. Нам приємно такими бути. Чому саме нас обрали? Навзаєм, ми не перший рік співпрацюємо з вами, нам дуже приємно з вами співпрацювати. Відкриті ви, відкриваємось ми. Так. Ми дякуємо вам за співпрацю, ми задоволені. Я думаю, що це не останній рік нашої з вами співпраці. Дякуємо і вам. Найкращий український дитячий фільм отримає нагороду в розмірі 10 тисяч гривень. Інші призи якісь будуть учасникам? Ну, я вже говорила, що це ще буде дві номінації із саме дитячого конкурсу по 5 тисяч гривень і приз глядацьких симпатій 7 тисяч гривень. Останні учасники отримують сертифікати, дипломи як учасники міжнародного Children Kino Fest. Ну і наостанок, пані Інно, скажіть, чому важливо проводити такі масштабні кінофести, цікаві, залучати дітей, людей, дорослого населення? Ну, я вже говорила, що наша головна мета – це наразі виховувати нову глядацьку аудиторію саме для українського кіно. Воно зараз набирає обертів, і це дуже важливо. І також важливо, знаєте, коли люди приходять, зараз немає моря, не кожен може собі дозволити поїхати кудись в табір. І коли приходили батьки, вони казали, ми дякуємо вам, що ми можемо хоч кудись прийти. Бо, на жаль, також не всі мають там 100 чи 200 гривень заплатити за квиток у звичайний кінотеатр. І це спілкування, це знайомство, це... Нові емоції, враження. Да, так. Да, да. І вони ж діляться з вами цими враженнями, так, від показу фільму, от як ви говорите про ту ж саму маленьку дівчинку. Це неймовірно приємно, певно. Звичайно, вони підлітають, вони обнімають, вони вже знають, вони вже чекають. Якщо я кожного дня сеанс розпочинався о 10-й годині, я приходжу на 9:30, вони з 9-ї вже там, вони вже чекають, привіт, добрий день, їм вже хочеться зайти. Я кажу, Боже, не порушуйте дисципліну, бо нас, кажу, звідси прогонять, тому що так. Вони вже знали, що треба йти в першу залу, їм хотілося, в кожного вже було своє місце, їм хотілося зайняти своє місто, в цього своє, вони вже стояли в черзі, їм хотілося побистріше зайти, але заходили за часом і доводилося чекати, також їх якось розважити, чимось відволікти. Отримували вони спеціально такі посібники від ЮНІСЕФ, як поводитися в тій чи іншій ситуації, ну такі книжки і зошити на майбутнє, кажуть, це вам буде до школи, хоча вони зараз про школу не думають, ну, але така атмосфера була дуже сімейна, дуже дружня і надзвичайно емоційна. Клас. Ми дуже задоволені, що ви від цього задоволені. Дійсно, це кайфово, можна сказати, отримати такий результат і таку глядацьку аудиторію. Дякую вам за те, що ви робите. Нагадую, ми сьогодні говорили про 10-й ювілейний Children Kino Fest, який стартував у Дніпрі. В гостях нашої студії була координаторка Children Kino Fest у Дніпрі Інна Шинкаренко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».